Вітаю вас, брати і сестри, дорога церква. Сьогодні нас небагато, але ми зібралися для того, щоб прославити Господа, щоб помолитися до Нього, почути Слово Боже. Я запрошую вас, щоб ми всі відкрили книгу пророка Єремії, 36 розділ. Дуже повчальна історія для нас. Тема моєї проповіді така: що нам робити з Божим Словом? Що нам робити з Божим Словом? Буду читати з 36 розділу. Перший вірш. «І сталося 4-го року Єгоякіма, Йосиного сина, царя Юдиного, було оце слово до Єремії від Господа, кажучи: візьми собі книжкового звоя і напиши на ньому всі ті слова, що я говорив тобі про Ізраїля і про Юду, та про всі народи від дня, коли я почав говорити тобі, від днів Йосії аж до цього дня. Може, почує дім Юдин усе те зло, що я думаю вчинити їм, щоб вернулися кожен зі злої дороги своєї, а я прощу їхню провину та їхній гріх. І покликав Єремія Баруха, Неріїного сина, і Барух записав з уст Єремії всі Господні слова, що він говорив йому на книжковий звій. І наказав Єремія Барухові, кажучи: я задержаний, не можу війти до Господнього дому, тому піди сам, прочитай зі звою, що написав ти з уст моїх Господні слова у вуха народу в Господньому домі в дні посту, а також в вуха всього Юди, що приходить зі своїх міст, відчитаєш їх. Може, впаде їхнє благання перед Господнє лице, і вони вернуться кожен зі своєї злої дороги, бо великий гнів та лютість, що Господь говорив проти народу цього». Ми читаємо книгу пророка Єремії, що відбувається. Ви пам'ятаєте, що Юдея зосталася одна. Цар Асирійський захопив північне царство, це Ізраїль, захопив Самарію. І за гріхи Ізраїля Бог переселив їх в Асирію. І залишилась тільки Юдея. І не було вже праведних царів Юдеї. Юдеї почали поклонятися ідолам. І Господь сказав, що те саме, що я зробив Ізраїлем, те саме я зроблю і з Юдеєю. І Господь посилає свого пророка, пророка Божого Єремію, щоб він говорив слова Божі. І було свято, видно, був піст. І в піст люди постяться, люди моляться, люди приходять в храм. І він говорить, дивіться, Бог говорить, що Єремія, візьми і напиши слово моє. Дуже цікавий момент, то, що Бог являється ініціатором. Він говорить, Єремія не сам придумав це не була його проповідь, він щось собі видумав, книжку написав, але Бог говорить йому, Єремія, візьми і запиши Слово Боже. Тоді не було книжок, тоді вони писали на пергаменті, писали на кожах, і він написав це і звернув такий рулон. Єремія не сам писав, він позвав Пестя, Варуха, який все це записував. Єремію засудили, він сидів в тюрмі і не міг вийти, він не був вільний. І того він посилає цього Варуха, щоб він пішов в храм на свято, коли з усієї Юди люди приходять в храм, щоб молитися Богу, щоб він прочитав їм Слово Боже до їхніх сердець, коли вони знаходяться в пості. Піст – це коли людина смиряє душу свою перед Господом. І Господь говорить, може вони почують, може вони змиряться, може вони розкаються в своїх гріхах, і може від ідолів вони навернять своє серце до Бога. Дивіться, що Господь говорить. Щоб вернулися кожен зі злої дороги своєї, і я прощу їхню провину та їхні гріхи. І пішов Варух і прочитав ці слова, що... Дивіться, що Господь говорить, що гнів великий і лютість Господа проти цього народу. Це народ Божий, якого Бог вибрав, з яким Бог вступив в заповіт, але Божий гнів над цим народом, тобто Божий меч, Божий суд, Боже покарання над цим народом за їхні гріхи. І Бог говорить, що я буду стукати в їхнє серце, щоб вони розкаялись, щоб вони повернулися до Бога. І цей Варух, він пішов в дім Господній, пішов в храм, і прочитав, відкрив цей звій і прочитав всі ці слова, це пророцтво. І там були князі, і один з князів почув це і дуже злякався.
І він позвав цього варуха, і він каже: біжи, сховайся ти, хай Єремія теж сховається, щоб цар не знав, а я візьму це пророцтво і розкажу царю. Я буду далі читати. Прийшли вони до царя, 20-го віршу читаємо. Прийшли вони до царя на подвір'я, а звоя поклали в кімнаті писаря Єлішами. І розповіли у вуха царя всі ті слова. І послав цар Єгудія взяти звоя. І той взяв його з кімнати писаря Єлішами. І Єгудій почитав його вуха царя та вуха всіх зверхників, що стояли при царі. Зверхники – це начальники царі, начальники князі. А цар сидів у зимовому домі 9-го місяця, і перед ним був розпалений коменок. І сталося, коли Єгудій перечитував 3-4 стовпці, то цар відрізував це писарським ножем і кидав його до вогню, що в коменку, аж поки не згорів увесь звій, що в вогні, що в коменку. Та не злякалися і не роздерли своїх шат цар та всі його раби, що слухали всі ці слова. І хоч Єлтанан, і Делая, і Гемарія просили царя не палити того звою, та не послухався їх цар. І не казав цар Єрахмеїлові, синові царевому, і Сараї, синову Азіїлові, і Шелемії, синову Авідіїлові, взяти писаря Баруха і пророка Єремію. Та Господь сховав їх. І було слово Господнє до Єремії, по тому, як цар спалив звоя, на ті слова, що Барух написав з Єремійих уст, говорячи: «Візьми собі нового звоя і напиши на ньому всі перші слова, що були на першому звої, якого спалив Єгояким цар Юдин. А про Єгояким, царя Юдиного, скажи так, так говорить Господь: ти спалив цього звоя, говорячи, що написав ти на ньому таке. Нащо написав ти на ньому таке? Точно прийде цар Вавилонський і знищить оцей край, і вигубить у ньому і людину, і скотину. Тому так говорить Господь про Єгоякима, Юдиного царя. Не буде від нього сидячого на Давидовому троні, а його труп буде кинений на спекоту в день та на холод вночі. І навіщу на його насіння його і його рабів за їхні провини, і спроваджу на них та на мешканців Єрусалиму і на юдеянина все те зло, про що я говорив до них, та вони не послухали». І Єремія взяв іншого звоя і дав йому писареві Барухові, синові Нірії, і той написав на ньому з Єреміїних уст всі слова тієї книги, яку спалив Єгояким цар Юдин у вогні. І до них було додано ще багато подібних слів. Брати і сестри, що відбувається? Цар Юдейський сидить на своєму троні. І він думає, що то, що говорить Бог, те його не касається. Дивіться, яке він питання ставить. Нащо ти це написав? Нащо ти це написав? Якби Єремія сам це придумав. Ці слова, які написав Єремія, це були слова Божі. Що ми знаємо про цього царя? Цей цар вже, можу так сказати, Бог вже стукав його серце. В 26-му розділі, якщо ми відкриємо 26-й розділ, там є одна історія, що про іншого пророка, про пророка Урію, сина Шимаї, написано, що пророкував Господнім ім'ям один чоловік Урія, син Шимаї, із Кір'яфариму. І пророкував він проти Єрусалиму за їхні гріхи, як Єремія. І коли цар почув ці слова, то він послав своїх воїнів, щоб зловити і вбити цього Урію. Урія злякався і втік в Єгипет. Але цар на цьому не зупинився. Він і в Єгипет послав своїх вояків. Вони обійшли той Єгипет, знайшли цього Урію, зловили його, привели і вбили в Єрусалимі. Тобто Бог уже стукав в серце цього царя. Не перший раз. І здається, що цей чоловік, який Бог йому дав владу сидіти на престолі Юди. І цей чоловік просто закам'янив своє серце. І дивіться, що відбувається. Він читає Слово Боже, він бере ніж, відрізає і кидає вогонь. Здається, що людина може знищити Слово Боже. Ну це неправда. Бог висідає на престолі. Бог висідає на небесах.
І Бог, оці слова, що він написав, він каже, я добавлю до цих слів. Якщо раніше не було в цьому звої, то Бог каже, Єремія, тепер напиши суд на цього царя. І який суд? Суд такий, що від цього царя не буде престолонаслідника, на ньому зупиняється, ніхто не буде сидіти на престолі Давидовому, хоч він із царського роду. По-друге, його труп буде викинутий як труп простої людини чи труп негідної людини, якого не похоронять. Він не буде в повазі, його не оплачуть, в пошані, його не оплачуть. І ми бачимо, що цей, коли читається це Слово Боже, написано, ні раби, ні люди не розірвали своїх одеж, не смирилися перед Богом. Хоча це було свято, це був піст, це той час, коли люди мають смирятися перед Богом. І Бог виносить свій вирок. Бог говорить, що слово моє не вертається до мене без відповіді, воно приносить плід завжди. І дійсно ми читаємо, що прийшов той момент, коли дійсно царя схопив цар Вавилонський, Єрусалим був знищений, і Божий суд прийшов, дійсно, так случилося, як Бог сказав. Тому що Бог говорить, що, пам'ятаєте, коли ангел говорить до Марії, він каже, що у Бога не останеться безсильним ніяке слово. То, що Бог сказав, воно все виконається. Все виконається. Були люди, які сумлівалися в цьому. Пам'ятаєте, коли в Самарії був голод, один царедворець, він каже, та якби Бог навіть небо відчинив і з неба накидав, такого ніколи не буде, що така ціна буде на хліб, коли в нас голод. А пророк каже йому, ти побачиш це, що буде таке, але сам їсти не будеш. І так і случилося з ним. Його народ розтоптав в подвір'ях, він бачив це, але сам не їв. Людина може до Божого Слова мати два підходи, дві відповіді. Перша відповідь – це ігнорувати Слово Боже, навіть або противитися йому, або навіть враждувати, таку ворожнечу мати, спалити Слово Боже, знищити, відкинути. Або людина має смиритися, прийняти це Слово Боже, роздерти одежу свою, смиритися перед Богом, відвернутися від своєї злої дороги, покаятися перед Богом. І дивіться, Бог дав це слово, цілі була. Я даю це слово, щоб вони навернулися з злої дороги. От що каже Бог. Бог каже, я не хочу смерті грішника. У мене немає абсолютно ніякої, мені задоволення ніякого немає, коли грішник своє серце робить таким твердим, як фараон. І я готовий прощати їхні провини, готовий прощати їхній гріх. Хай тільки смириться. І ця людина не смирилася, і ця людина понесла Боже покарання. З другого, з іншого боку подивимося на пророка Єремію. Здавалося, що кожен раз, коли він говорив слово його, вони кажуть, все, ти достойний смерті, ми тебе вб'ємо. Скільки раз він був при смерті, а Бог каже, вони не вб'ють тебе, я буду тебе захищати. Я буду тебе оберігати. І в яму його з болотом кинули. Він чуть там не втопився. І вже голод в місті настав. Вже про нього, про в'язнів нема як думати. І ви знаєте, Бог просто от ложить на серце якійсь людині, там євнуху одному, щоб він пішов і спас його. І так відбулося. Тобто, Бог береже своїх людей. Бог захищає їх. І Бог наказує тих, які з гординою ходять перед ним, які, як Бог говорить, вони оскарбляють мене в лице моїм. Давайте ми помолимося і прославимо Господа, щоб ми ходили перед Богом в чистоті і святості, щоб ми боялися Бога, як в Писанні написано, що Господа Савоха, його чтіть і свято, тому що він страх ваш і він трепет ваш. Так про Ісаї написано.
щоб ми любили Господа, приліпилися до Нього всім серцем. І Йому одному нехай буде слава. Амінь. Давайте помолимося.